Привіт, дівчата, хлопці та ті, що не визначились. Б'юті-хак із суперклеєм. Вау. Шанталь. Живий? Я думала, наші вчителі вже вмерли. Досі не маєш роботи? Я на порозі прориву. От скажи мені, люстерко, хто тут? Сексі-інфлюенсерка? Ти найсексі, ти крута. Інші сіра простота. Чорт, тікаємо зараз, вони продадуть наші дані, а потім тебе завалять фотками членів. Загадай, бажай, Де це я? Вітаю у світі магії. Хвойдо, ти ще знущаєшся. Хвойдо, як цікаво. Принцеса? Розалія? Катальська? Це мій шанс стати крутою блогеркою! У них тут навіть інтернету єшки нема. Йобра, ти Аладдін. Це мій килим. У тебе є дівчина чи секс-лялька? Що? За крінж. Дивись, Барбі. А це в нас хто? Це подруга з Троєщини. Мій наречений. А от інші мусять виходити заміж за братів. Це один із семи гномів? Думаю, це король. Та в нього ще пушок на шарах. Упера такий вигляд, ніби його до чогось мушують. Стояла темна ніч. З якої це є казки? Ти спляча красуня? Ні, я хочу іншу казку. Де є секс, наркотики чи стриптиз? Цілувати можна після знайомства, а ти навіть в особисті не написав. Хто тебе цілував? Ніхто. Я. Як тепер повернутися? Лише дипломована відьма може портал полагодити. Крутяк, де живе ця курва? Ми входимо у селище відьом. Щось не видно, що ти боїшся? Ти дівча з пророцтва. Усі думають, якщо ти красуня, то прийде принц і повезе тебе красиво на захід сонця. Відвали! Я знав, що ти особлива. Почнеш втирати про секс чи гендерну рівність, і нас стратять. Тут не Інстаграм, а Твіттер. Під твоє лайно знадобляться пакети побільше. Тепер я наче принцеса Повія. Шанталь у магічному королівстві. Нова епоха принесе мир і свободу. Дякую, можете згортати, кажана. Ну все, ця вже з короною. Скоро у кінотеатрах. Це буде найкраще!